Миколаївському українському театрі драми та музичної комедії привітали з професійним святом працівників культури та аматорів народного мистецтва. Свято поєднали з нагородженням кращих діячів галузі почесною премією імені Миколи Аркаса. Ця премія присуджується кожних 2 роки за видатний внесок і збереження української національної культури та з метою вшанування пам'яті Миколи Аркаса. Цей рік не став винятком. Нагородження поєднали з святковим концертом. Оскільки Микола Аркас – це відома особистість, це і фольклорист, і автор першої опери на український на сюжет Тараса Шевченка, це і видатний історик, який написав таку досить доступну для кожної людини працю, яка називається «Історія України Русі». Він же і літератор, він же і перший засновник просвіти на півдні України. Обласна премія імені Миколи Аркаса передбачає 5 номінацій – народна творчість та художня самодіяльність, просвітницька діяльність, професійне мистецтво, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, історичні, етнографічні, археологічні дослідження та охорона культурної спадщини. Сьогодні на територію Українського драматичного театру зібралася вся еліта в сфери культури Миколаївщини. Надзвичайно приємно, що були запрошені райони, делегації із районів та міст обласного значення. Премія присуджується за твори літератури, мистецтва, журналістики, культурно-мистецькі та культурно-освітні проекти, які збагачують історичну пам'ять народу та його національну свідомість. За 2 десятиліття існування почесної відзнаки її отримали понад 170 діячів культури. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.